Про такого друга мріє кожен. Старлой, мій коханий. Крутого. Тримай, друже. Безстрашного. І завжди при грошах. Але іноді... Вмикай світло. Його витівки призводять до неочікуваних наслідків. Дивіться, це ж космічний човен. Ну все, це кінець світу. Ей, Арнольде. Хто був Арнольдів задум? Арнольд? По буднях о 16-й на Q-TV. Кажуть, у глибинах міського озера живе чудовисько на ім'я Великий Цезар. Але не всі вірять в його існування. Це вигадка, міф. І ми впіймаємо Цезаря. Дурень думкою багатій. По буднях о 16-й розпочнеться полювання на монстра. Але, може, Хельга була права, коли казала, що Великого Цезаря не існує. Живі. Ей, Арнольде, на Q-TV. Арнольд вирішив прогуляти школу. Окей, гаразд, усе чисто, дзвони. Алло, це дідусь Арнольда. У нього сьогодні напад малярії. Тож він не прийде в школу, не хвилюйтесь. Але те, що розпочалося безтурботно... Оце і є життя. В школу не ходимо, п'ємо содову, носимо бороди. Може несподівано закінчитись. Це ж бандити. Беремо. По буднях о 16-й. Ані рош, це поліція. Руки вгору. Ей, Арнольде. Ми не винні. На Q-TV. Нова знахідка Арнольда. Подивися сюди. Хай тобі трясся! Це окуляри чотирьохлапого Джека! Пробудила привид її хазяїн. Ротончику, будь обережний з тими окулярами. По буднях о 16-й. От бачиш, Арнольд, немає тут жодного привида, бо привидів не існує. Арнольд відкриє двері по той бічній почварі. Ей, Арнольде, на Q-TV. Арнольд приїхав у гості до братика. Привіт, я Арнольд. Де на нього чекала приємна несподіванка. Я Арнольд. Привіт. Вона моя дівчина. Але під час вечірньої прогулянки... Що ти робиш? Піду на свіже повітря. По буднях о 16-й ревнощі стануть поміж братами. Я знаю, навіщо ти приїхав. Ти хочеш украсти мою дівчину. Зараз тобі доведеться заплатити за це. Ей, Арнольде, на Q-TV. Арнольда пограбували. Давай гроші. Це все, що у мене є. І автобусний квиток. Але бабуся навчить його постояти за себе. Сьогодні почнемо тренування самозахисту. По буднях о 16-й. Годі з мене, я здаюся. Мені набрид спосіб життя, Брюса Лі. Арнольд знову зустріне свого кривдника. Та я ж тебе знаю. Це ж у тебе я забрав проїзний квиток. Бачиш його забрати? Спробуй забери. Ей, Арнольд, на Q-TV. Арнольд закохався. Але Хельга не потерпить конкуренції. Лайло? По буднях о 16-й. Це тунель кохання. Ми можемо попитатися? Розбите серце Хельги штовхне її на немислиме. Я перетворю тунель кохання на тунель жахів. Фатальне кохання. Лайла. Ей, Арнольде, на Q-TV.